Зниження рівня солоності морської води більше, ніж в 2 рази. Забруднення моря за такими показниками, як залізо, нітрити, нітрати, нафтопродукти – все це екологи фіксували з 9 червня після підриву Каховської ГЕС. Поступово опріснення Чорного моря зменшило свої темпи, говорять в Держекоінспекції. Вже після 9 червня основні хімічні показники почали стабілізуватися, тобто виходити на фоновий рівень. На сьогоднішній день у нас залишилася занижена тільки солоність. Але, як ми спостерігаємо вже на протязі 3 тижнів, то ймовірно, що в найближчим часом солоність стабілізується. Чорне море поступово самовідновлюється, стверджують екологи, однак наслідки екоциду ще попереду. І спрогнозувати їхні масштаби непросто. Море вже масово цвіте. Може, це будуть якісь зміни, трансформації донних біоцинозів, зменшення промислових показників вилову, яке також вплине і на економічну складову, і також ще, можливо, збіднення біорізноманіття Чорного моря. Тобто це все потрібно оцінити, аби розуміти масштаби та наслідки, в першу чергу, на майбутнє. Держекоінспекція відбирає проби морської води на берегах в районі Нової Дофіновки, Ланжерону і 16-ї станції Фонтану. А безпосередньо у морі подалі від берега продовжують вивчати наслідки підриву Каховської ГЕС співробітники Українського наукового центру екології моря. Дослідження вже показують, що масово розвиваються ціанобактерії. Крім того, на сьогодні в морі присутні більше 20 видів планктонних мікроводоростей, притаманних як морським, так і опрісненим водам. В цілому зменшення солоності моря у таких масштабах екологи бачать вперше. До такого рівня, що майже опріснилась вся прибережна частина моря, то за мою пам'ять так, це вперше. Тобто були приливи, у нас постійно сток прісної води, да, з Південного Бугу, з Дністра і Дунаю, але щоб таке було масштабне опріснення, то так, це вперше. Нагадаємо, в морі купатися заборонено. За інформацією Одеського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОН України, у відібраних пробах морської води виявлено холероподібний вібріон НАХ першої групи Хейберга, що не є збудником холери, але викликає захворювання на гострі кишкові інфекції. Крім того, морська вода традиційно стає бруднішою після дощів. Гідрометцентр до кінця тижня прогнозує в Одесі дощову погоду.